Масляна – стародавнє слов'янське свято з численними звичаями, які відбуваються протягом тижня перед Великим постом. Головні традиційні атрибути – опудало масляної, катання на санях, млинці, а у білорусів і українців також вареники та сирники. 12 лютого, напередодні Дня Святого Валентина, відзначається Міжнародний день шлюбних агентств. Ідею цього свята запропонувало одне зі шлюбних агентств України, а потім її підхопили колеги-партнери зі США, Канади, Німеччини, Франції, Італії, Іспанії та Швейцарії. Цього дня, 209 років тому, народився 16-й президент США Авраам Лінкольн. Він став відомий тим, що ліквідував рабство. Зараз його зображення можна побачити на доларах, а його ім'ям названа автомобільна компанія.